Вчора відбулася така жахлива річ. За обвинувачення наш побратим заарештований за самою тяжкою статтею, яка може бути, умисне вбивство за обтяжуючих обставин. За матеріалами, які я бачив, це повна маячня, це просто бажання вислужитися. Я не буду багато слів казати, я прошу бійців 92-ї бригади підійти ближче в притул, бо я зараз хочу зачитати резолюцію, яку прошу підтримати, бо вона від імені бійців 92-ї бригади. А ви можете підтримати, може, там, якось по-іншому, оплесками. Це звернення до пана президента Петра Порошенка. Шановний пане Верховний Головнокомандувач, ми, демобілізовані бійці 92-ї окремої моторизованої бригади, у теперішній боєздатний резерв Збройних сил, повідомляємо вас, що відчуваємо себе в небезпеці. Небезпека стосується як нас, солдат, так і решти громадян України. Захищаючи нашу вітчизну на фронті, ми не уявляли собі масштаби загрози, яка буде очікувати нас в тилу. Ми не очікували, що губернатор Луганської області виявиться настільки боягузливою і підлою людиною, що, пославши на смерть волонтерську мобільну групу, буде наводити жахливі наклепи на нашу бригаду, щоб уникнути відповідальності за те, що сам скоїв. Ми не очікували, що військові прокурори, які не можуть пояснити походження своїх статків, будуть влаштовувати обшуки в наших домівках, на очах наших родин і сусідів, фабрикувати експертизи, організовувати викрадення і катування бійців, нехтувати їхнім правом на захист і влаштовувати разом з суддями незаконні запобіжні заходи. Ми навіть не кажемо, що наші законні права як учасників бойових дій грубо нехтуються владою. Наприклад, жодний з нас не отримав земельну ділянку, про яку заявляв.